Чи законно президент розпустив Верховну Раду? Конституційний суд узявся розглядати справу. Засідали сьогодні 8 годин. Володимир Зеленський теж був на засіданні, виголосив заяву і пішов, мовляв, щоб не тиснути на суд. Аргументи президента та депутатів, які не згодні з розпуском, у Катерини Федотенко. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає Раду». 17 на одного не чекають. Перше засідання щодо законності розпуску Ради Конституційний суд розпочинає без президента. Та буквально за 5 хвилин Зеленський таки з'являється. Щоправда, телекамери, які стоять над входом у залу, цього моменту не зафіксували. В нашому судовому засіданні приймає участь президент України Володимир Олександрович Зеленський. Сьогоднішнє засідання чи не в усьому історичне. Уперше суд розглядає питання розпуску Ради. Уперше на засіданні присутній президент. До поліції надійшло повідомлення про замінування будівлі суду. Кінологи і вибухотехніки все перевіряють, а от засідання навіть не перервали. Слово дають Володимиру Зеленському. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Тим більше, що даний указ повністю відповідає і букві закону. Наша юридична позиція беззаперечна і бездоганна. 2 хвилини промови, і Володимир Зеленський покидає залу судових засідань. Мовляв, щоб не запідозрили у тиску на суд. Ззовні на нього чекали і прибічники, і опоненти розпуску Ради. Та гарант зник так само, як і з'явився, через запасний вихід. Ми йому хотіли сказати, що в Україні завжди буде верховенство закону. Він порушив Конституцію. Ми вимагаємо скасування указу президента, який порушує Конституцію. Я пришел сюда, потому что я полностью поддерживаю его позицию, потому что как только появились указы президента, не выполняла их Верховна Рада абсолютно. У залі ж сторони далі обґрунтовували власні позиції. Нардепи, автори подання, наголошують, президент не мав законних підстав припиняти повноваження Верховної Ради. Коаліція припинила свою діяльність лише 17 травня 2019 року і до моменту припинення здійснювала свої конституційні повноваження. А після 17 травня 2019 року парламент мав місячний термін на формування коаліції. Навіть станом на сьогоднішній день, коли слухається ця справа, у президента України немає повноважень для дострокового припинення Верховної Ради України 8-го скликання. Представник президента Федір Веніславський парирує. Гарант діяв згідно з Конституцією. Коаліція перестала існувати ще 2016-го. На підтвердження передає суду пояснювальну записку. Жодного обґрунтування, в чому саме полягає неконституційність дій президента. Чи вийшов він за межі? Ні, не вийшов. Чи діяв він на підставі? Так, діяв на підставі Конституції України. Чи Конституція України дозволяє йому приймати рішення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради? Так, дозволяє. Станом на 29 березня 2016 року сукупний склад 2 фракцій становив 216 народних депутатів. Позивачі категорично не згодні. Коли ми починаємо рахувати діяльність коаліції і депутатів, які входили в коаліцію, прямо і очевидно підтверджується, що жодного дня до 17 травня 2019 року в коаліції депутатських фракцій не було менше, ніж 227 депутатів. Це доконаний факт. Сьогоднішнє засідання тривало 8 годин. Наступні будуть закритими. Рішення за цією справою Конституційний суд має ухвалити до 29 червня. Катерина Федотенко, Дар'я Мельник, Кирило Іванов. Сьогодні канал «Україна».